представники громади. Я вчора в телефонному режимі, тому що я розвивався з Хмельниччини, я відпустці був, розмовляв з представниками усіх своїх служб. Є питання, чи виконуються взагалі всі пункти договору концесії між обласною радою, обласною адміністрацією і товариством «Скарзенер»? Чи має це товариство будь-який дозвіл на спорудження будь-якого об'єкта, в тому числі і об'єктів, які стосуються асфальтовиробництва? Чи є заключення екологічної служби? Це все-таки санітарно-охоронна зона. Чи є на сьогоднішній день дозвіл пожежників? Це все-таки аеропорт міжнародного рівня. Тобто є дуже багато питань. Я вже не говорю про те, що сьогодні міський бюджет не отримує ні копійки від даного концесіонера в міський бюджет. За нашими підрахунками це біля 700 тисяч. Тобто ми вважаємо, міська влада, солідарність, безумовно, з громадою, що це просто правовий безпрєдєл. Що хоче, то і робить. І не забуваємо ще одну важливу річ. Ми сьогодні в умовах війни перебуваємо. У нас сьогодні війна з російським агресором. І цей аеропорт ще й має стратегічне значення, тому що там знаходяться наші військові льотчики. Тобто це військовий аеропорт. То як можна в умовах війни дозволити будувати щось на території аеропорта? І саме головне, громада проти. Тому ми проти цього. І підтримуємо повністю проект рішення, який вніс Василь Попович щодо створення тимчасової контрольної слідчої комісії з тим, щоб досконало вивчити виконання умов концесії і у разі порушень умов договору концесії розірвати даний договір. Дякую. Дякую. Отже, пановини, хто за те, щоб ці...